Ну а мешканці та гості Гавайських островів протягом тижня спостерігають ефектне виверження вулкану Кілауеа. Напередодні геологічна служба США зафільмувала, як лава витікає із кратера на верхівці гори Кілауеа, один із найбільших та найактивніших вулканів світу. Утім, нинішні виверження не становить загрози для населення. Тільки в перші дні людей просили залишатися вдома, допоки не розвіється хмара попелу. Минулого разу, 2018-го, потоки лави знищили третину містечка неподалік Вогняної гори. 10 тисяч людей тоді довелося евакуювати.